Сьогодні у рубриці «Успішні» чемпіон України та чемпіон світу з хіп-хопу Тимур Таренчук. Привіт, Тимур! Привіт! Чим же ж тебе привабив хіп-хоп? Мені подобається, що не одна музика з одним темпом, а швидкий, медленний такий темп. На заняття, що ми перше робимо, ми проводимо розминку, потім ми вивчаємо танець і стараємося танцювати його під музику. 3 неділі треба на те, щоб навчитися веретушки, або стояти на голові, або хікстеп. В такому віці, коли вони приходять, саме головне до них знайти підхід, тобто, щоб їм хотілося йти на наступний раз. Перші заняття в нас проходили в ролі ігри, тобто ми з ним грались, там, знайомились, тобто такого плану, а потім вже почали трошки потрошки вивчати рухи. Потім ми вже готували з ним на конкурс, і поїхав на перші змагання, там він вже виграв перше місце, і звісно, після цього пішов азарт, йому стало дуже цікаво, медалі, кубки. Він займається майже кожен день, і після цього це вже, можна сказати, вже його друга сім'я, куди він приходить з посмішкою. Тимур, тож якими такими фізичними якостями потрібно володіти, щоб так майстерно танцювати? Для цих вправ треба стрункість, плавність і чіткість. Це наш тренер допомагає вивчати ці зв'язки. Пробуємо танцювати, у нас виходить, і ми продовжуємо робити це далі. Чому я виграю перші місця? І за те, що в мене костюм із всіх костюмів виділяється. Бо це не те, щоб зайти купити в магазин костюм, а треба купити ткані, кольори, фарби, кісточки. І тоді вже шити і намалювати костюми. Ти впевнено йдеш до перемог. Розкажи нам про свої успіхи. Ось мій кубок, який я виграв саме перший. Це я їздив на чемпіонат в Чехію. Цю медаль я отримав за чемпіонат світу по хіп-хопу. І цей кубок теж я отримав. У мене ще є 20 медалів. Вони всі різні. І ще в мене є ще 5 кубків. У нього не завжди бувають перші місця, іноді в нього бувають і другі місця. І коли ось Тимура бувають друге місце, тут Тимура можна побачити з іншої сторони. Він приходить на тренування, і це вже Тимура розриває, бо він хоче вже цього першого місця. Тобто в нього є такий характер, я можу це сказати, це дуже класно, коли в дитини є характер. І він вже хоче далі добиватись цього першого місця. Що тобі допомагає перемагати, йти впевнено до успіху? Для того, щоб перемогти, треба виразно танцювати лицем і не забувати весь танець. А якщо забув, то можна танцювати щось своє. А якщо вже по музиці знаєш, де ти зупинився, можеш танцювати далі свій танець. Я планую надалі продовжити танцювати і, може, в майбутньому стану тренером, як наш тренер Олександра Аманова. Життя танцюриста – це дуже цікаво, тому що вже в 7 років наш Тимур вже дуже відомий у Вінниці, і не тільки в Вінниці. Його вже визнають і в школах, і на вулиці, і всі хочуть з ними сфоткатись. Взяти у нього міні-автограф – це дуже-дуже цікаво для нього.